Послуш. Раз вже я почав без символів державну. Абель 24 запалення легень.
Уже одні люди. 18 який рік? Який там 19? 19, 19 який. Ні, ну просто Абель був настільки бідним, що щоб дійти до Франції з Норвегії, то він через це Північне море пішки йшов. Ну там була крига, він збив. Бо на корабель в нього грошей не було. От. Ну і тому, ну дивно, що він одержав запалення легені. Ось. Не треба так. У вас є досягнення цивілізації. Так, добре, давайте доводити. Значить, що каже мені. Давайте. Ми для кожного У з множини Y, P можемо взяти такі числа LU з множини 0,1 та RU з множини Y, P, що A помножити на U, це буде мінус одиниця в степені LU помножене на RU за модулом P. Ну, фактично, що я кажу, що в мене число АУ за модулом П – це якийсь лишок, так? Лишок може бути додатнім або від'ємним. Відповідно, АУ каже мені, воно додатнє або від'ємне. А абсолютне значення, воно не перевищує P-1 навпіл, тому воно є елементом YP. Так, тут від 1 до P-1 навпіл. От. Не? Згодні? Можна ще раз, тільки помедленніше. Я... Ще раз. Да. А це число АУ. Да. Це якийсь лишок за модулом П. Да. Так? Ми зараз усі лишки розглядаємо в цій системі. Да. Тобто це буде від мінус П мінус 1 навпіл до плюс П мінус 1 навпіл. Да. Відповідно, для кожного лишка ти можеш окремо вказати знак да. та модуль. Да. Модуль – це число від 1 до П мінус 1 навпіл. Ну, це елемент YP, так? Надо. Ну, а знак буде плюс 1 або мінус 1. Відповідно, якщо L дорівнює 0, то це плюс 1. Якщо L дорівнює 1, то мінус 1. Згодні? Так. Що тепер каже нам Гаус? Ну, очевидно, що всі числа АУ, як числа за модулем P, вони різні. Ну, тому що A взаємно просте з модулем. І це дилемма А. Так, а Х буде пробігати усі різні значення. Так? От. Але Гаус каже, що якщо в нас У не дорівнює В, то і їх абсолютні значення не будуть дорівнювати один одному. Ну, це все за моментом. Чому? Ну, нехай це невірно, нехай у нас існують такі різні У і В, у яких РУ і РВ співпадають. Так? Тобто, якщо у вас У не дорівнює В, а РУ дорівнює РВ, ну, маємо, що АУ не дорівнює АВ, ну, тому що У і В різні числа, залежно А, у нас АУ і РВ також повинні бути різні. Але при цьому РУ дорівнює РВ, тоді як можуть відрізнятися ці числа? Лише знаком. Вони різні, а модулі в них співпадають. Тобто звідси ми маємо, що АУ дорівнює мінус АВ за модулем П. Тобто ще раз, ці числа різні. Якщо ми припускаємо, що в них однакові модулі, то різними вони будуть лише завдяки знаку. Так. От. Відповідно, маємо, що А на У плюс В повинно поділятися на П. Згодні? Mm-hmm. Але ж У і В ми беремо з множини Y П. Тобто маємо, що в нас одиниця. А, ну так. Нуль строго менше і за У, і за В. І вони, в свою чергу, строго менше за P-1 навпіл. Тому сума У плюс В строго більше за нуль. А, так, що? Менше дорівнює, так? Строго більше за нуль і менше або дорівнює P-1. Тобто вона строго менше за P. Тобто звідси маємо, що ось ця сума лежить в інтервалі від 0 до P не включно.
І вона не може поділятись на П. І А не може поділятись на П. Ми її таке взяли. Відповідно, це неможливо. Тобто звідси випливає, що У плюс В. Лежить в ось таких межах, відповідно, У плюс В не може поділятись на П. Це протиріччя. Відповідно, можемо стверджувати, що в цій множині А, Y, P усі модулі будуть різними. Так? Тобто не тільки самі числа будуть різними, але їх модулі. От. Але звідси випливає, що тоді множина R1, R2, R з номером P мінус 1 навпіл просто співпадає з множиною Y, P. Це ті самі числа, але просто в іншому порядку. Пам'ятаєте, ми таке вже один раз робили, коли доводили теорему Ойлера. Там у нас U пробігало, ну, не YP, а все за P зірочкою, так? Чи за темною зірочкою. От. І ми одержували всі ті самі числа, але лише в іншому порядку. Так? Тут має місце аналогічна річ. Тобто всі R-ки утворюють усю множину YP. І що я роблю? Ну тоді я беру ось цю множину А, Y, P і перемножую всі елементи, які там є. Тобто я беру А умножить на 1, А умножить на 2, А умножить на 3, А умножити на P мінус 1 на. Можу я таки довго так розглянути? Можу, хто мене забрав. Усі введені нотації, що ми маємо? Що це буде? Мінус 1 в степені L1 плюс L2 плюс L з індексом P мінус 1 навпіл. Так? А тут буде R1, R2, R з індексом P мінус 1 навпіл. За модулом F. Згодні? От. Тепер дивіться. Ось це 1, 2, 3, P мінус 1 навпіл. Це є множина Y, P. Уся. Так? І R1, R2, R, P мінус 1 навпіл є множина Y, P. Уся. Тільки там йде сумірування, а там... Де сума? Де сума? Дома, щоб не сума. Ми все перемножили, але ми перемножили YP. Зараз, можна ще раз? Що ми зробимо? Ну, тут бач, множиться на одиницю, двійку, трійку, певно, сюди нафту. Так? Це множення усіх елементів YP. А тут R1, R2, R, певно, сюди нафту. І це також множення усіх елементів YP. Так, а в степені певно, сюди нафту? Все так. І одержуємо з цього всього, що А в степені P мінус 1 навпіл, тобто за кількістю елементів А ось тут, дорівнює мінус 1 в степені L1 плюс L2 плюс L з індексом P мінус 1 навпіл за модулом P. Згодні? Але L і Т дорівнює нулю, якщо у вас число було додатнє. І L і Т дорівнює одиниці, якщо у вас число було від'ємне. Тому ось ця сума, це насправді мінус 1 в степені L, де L – кількість від'ємних чисел у цій множині лишки. Ми маємо, що мінус 1 в степені L дорівнює А в степені P мінус 1 навпіл. І за критерієм Ойлера одержуємо саме те, що нас просять. А можна ще раз переходити з суми L просто L? Ну дивись.
тебе L і T яке значення приймає? Либо 0, либо 1. Так. В якому випадку воно дорівнює 0? А коли у нас положительне? Коли АУ є... А, ну, так. Одиниця, коли АУ є від'ємна. Тому тут фактично будуть не нульові елементи, лише тоді, коли відповідне там, АУ дорівнює числу лишку менше 0. А L – це, власне, кількість таких від'ємних лишків. Значить, на практиці ось це має суттєво більше значення для суто практичних розробників. А ось це для доведення необхідних тверджень, які спрощують суто практичні розробники. Ну і тому зараз нам треба ставити паузу.